Вікторія Матієнко з 2016 року займається соціальною підтримкою матерів загиблих учасників АТО Миколаївської області. Співробітниця громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Доброго вам ранку. Доброго ранку. У візитці ми не зазначили, що ви є мамою героя. Хотілося б, знаю, що це дуже важка тема, але все ж таки, як виховати сина героя? Ну, здесь нічого такого сложного нету, просто бути другом, це самое главное. І любити, більше заботи. А героями не рождаються, не становятся героями. Але як ви думаєте, чому ваш син вирішив піти захищати батьківщину? Ну, це була його собственна ідея. Ви знали про це? Він вам казав? Бо я знаю багато тих, хто навпаки не приховують від своїх батьків. Він, коли це все почалося, він однозначно прийняв рішення, що він піде. І для нас якби це не був секрет. Тобто, можна сказати, ви підтримали його? Звісно, так. Ну, когда он пошел служить, это был еще 13-й год, еще никто не знал, что будет война. А когда это все случилось, ну, мы даже и не думали его отговаривать, потому что знали, что он все равно пойдет и будет делать так, как он считает нужным. Для него это было главное. Сегодня вы є підтримкою для матерів також героїв, так? От розкажіть, будь ласка, про свою діяльність. Так же само, как и быть другом для своих детей, так у нас образовалась уже такая единая родина в Миколаївщині. Мы все не только мамы, которые наши сыновья погибли в АТО, у нас еще есть и жены, которые их мужья там погибли. Мы объединились в одно целое. Мы называемся единой родиной, у нас дружная семья, мы все общаемся на любые темы, а моя как бы главная задача в этом не смириться с этим и не научить, как нам бороться, а самое главное нам научиться с этим жить, потому что у многих еще есть детки, у нас есть тоже детки еще, и нам надо с этой болью не смиряться ни в коем случае, а с ней жить и во имя наших сыновей, во имя мужей, ради этого дела, на которое они шли, потому что это правое дело. Мы понимаем, ну, не то, что Украина, она должна быть свободной, и это самое главное, она должна быть сильной, и мы как матеря, мы поддерживаем это. Ось зовсім недавно, саме 12 травня, відбулося захід для матерів. Так. Давайте поговоримо про цей захід. Хто був на цьому заході, кого запрошували, власне, що відбувалося? Саме головне, що на цьому заході ми його робили для матерів, погибших учасників АТО. Були одні мами, ми приглашали, і ще помимо наших матерів, які погибли в сыновья в АТО, были еще три мамы афганцев, которые их сыновья погибли в Афганистане. Принимали участие, большое, конечно, спасибо, это Ассоциация инвалидов участников АТО, это были афганцы, это была местная власть, они очень поддерживали, ветераны войны это были. Ну и спасибо большое, конечно, морскому предприятию, который дал нам корабль «Любовь Иванова», где мы проводили этот захід. Я знаю, що були навіть нагороджені, так? Да, кожна мама отримала відзнаку на віки вірні і орден матері. І ще плюс отримали подарки. І знаєте, що саме не те, що поразило, а було дуже как бы, такое главное і важливе, то, що коли услышали, що буде проходити такий захист, то почали всі дзвонити, підключатися. Ой, а можна ми теж приймемо участь? Ой, ми теж хочемо поздравити. А можна ми там чим-то вам поможемо? А можна ми там щось там зробимо? Это было приятно. Самое главное и самое важное – это то, что мы, как матеря, мы понимаем, что мы не забыты. Это самое главное. Угу. Наскільки от саме важливий цей захід, наскільки важливо такі заходи проводити, якомога частіше, можливо? Їх треба проводити чаще, чому? Тому що таке час, зараз йде вот, вже 19-й рік, а війна до сих пор йде. І багато матерів, які ще є у нас, такі мами, які замикаються ще в собі, ще живуть з цією болью внутрі і не підпускають к себе нікого. А коли вот, робляться такі заходи, ми об'єднуємося, ми можемо чим-то допомогти, словом,
делам каким-то. Ну, иногда, дать понять, мабуть, выговориться потребно. Конечно, так? Это самое главное, да, чтобы можно было главное услышать и понять. А самое главное для таких матерей, как я, для нас самое главное поддержка таких же матерей, как и мы. Что вот мы видим, что мы не одни. Угу. И с этим мы можем жить дальше. Можливо, ваша порада тим батькам, які, яким сини сказали, що я хочу піти? Это такая порада, что, ну... Можно тримати. Это не надо держать ни в коем случае. Надо согласиться, надо поддержать. И когда ребенок там, он чувствует эту веру. Это самое главное. Дякую вам, что вы на нас завітали. Дякую за приємну бесіду. Вибачаюсь дуже за ті емоції, які змусили буквально вас пережити заново. Друзі, нагадаю, що в нашій студії сьогодні була мати героя АТО Вікторія Матієнко. Говорили ми про захід, який відбувся зовсім недавно для матерів наших героїв.